Конфлікт через реконструкцію в будинку. Жителі 16-поверхівки 30 серпня зібралися біля дому. Мешканці Миру 13 виступають проти ремонтних робіт, які тут тривають. А зачем оно здесь? Тут не пройти, не... тем более, что без согласия он и рекламу подцепили. Есть вход, вот могли бы через вход ходить, зеленые насаждения, все это будет уничтожено. Как бы они там ни говорили, начнутся ходить, ни деревья, ничего там будет мешать. Столько добивались, чтобы вот что-то было зеленое, а так ничего же не будет. Я против, потому что у нас здесь уже облагорожено все. Все у нас есть, вся зеленая зона. А второй вопрос, потому что я на костылях. И если здесь будут вот эти все конструкции, для меня это будет преграда. Так я себе прошла, муж подогнал машину, я тут же села. Так мне придется ходить. Для меня это трудно. На зустрічі мешканців була й голова ОСББ. Єлизавета Кондрашова розповідає, що підтримує сторону жителів будинку. Конфлікт в тому, що хочуть зробити вихід в нашому домі, вихід зробити в палісадник. Жителі добро не давали на цей вихід, тому що було зібрання. На цьому зібранні присутствував сам хазяїн цієї квартири. И жители добро не дали. То есть жители сказали, что мы никаких подписей, ничего давать не будем. Я не знаю, откуда появились эти все подписи. Вот сейчас вот на основании чего, на основании каких-то документов, они показывают какие-то документы, на основании каких документов выдавались эти документы на строительство этого выхода. И я не понимаю. Я вот хочу сейчас увидеть все эти документы, подписи жителей, кто дал добро на это все. А дальше будем уже решать с исполкомом, со всеми, на каком основании это все. Мне ничего не дали, никаких подписей, никаких бумаг. Меня вообще не поставили в известность, что есть какие-либо документы вообще на строительство, на начало строительства этого выхода. Это раз. Во-вторых, они начали работать. У них нет никакого договора со мной, так как договор вот у банка, у аптеки, у недвижимости, у них есть со мной договора. По телефону ми зв'язалися з підприємцем, який є власником приміщення. Василь Стежковий пояснює, що роботи були розпочаті після отримання дозвільних документів. Є бумага, офіційно видана органам, уповноваженим видавати відповідне розрішення. Якщо у мешканців, тих, хто не підписав, тому що є бумага з підписами, якщо у мешканців, тих, хто не підписав, є якісь претензії, ну я при чем? Я действую на основании закона, на основании бумаги. Они могут обратиться в орган, который выдавал это распоряжение, писать соответствующие жалобы. И орган уполномоченный будет давать разъяснение. Я действую согласно разрешению, так как написано в законе. Бумага у меня разрешающая есть. Я ее показал. Были представители, по-моему, муниципальной варты, поліція була. Вони ж ознакомлюють з документами. Ми звернулися в Южненський відділ ДАБІ, який знаходиться у приміщенні міської ради. Керівниця відділу Державної архітектурно-будівельної інспекції надавати коментарі відмовилася. Документ, який відсутній у підприємця – це погодження щодо видалення зелених насаджень. Цю інформацію нам підтвердили і у відділі екології. По проєкту не вказане зелене насадження, що вони будуть пересаджуватися або видалятися. В зв'язку з цим я припинила роботи на даному часті і надала зауваження, що потрібно написати в Центрі надання адміністративних послуг заяву на обстеження даної земельної ділянки на наявність зелених насаджень і газонів. Територією скверу, в якому розгорнулися ремонтні роботи, займається приватний підприємець. Володимир Чобан показує нам проєкт благоустрою. Ми висадили зелені насадження, ми змонтували систему поливу, ми зробили огорожу. Ніхто нічого нам не сказав, демонтували те, що є. Я рахуюся неправильно. Мешканці покликали мене показати документацію на благоустрій. Я прийшов, предоставив документацію.
Повні версії інтерв'ю з усіма учасниками дивіться у програмі «Об'єктив».